Розмова хмарок Надія Кир'ян. Відпалало сонце жарко, в надвечір'ї ніжні хмарки. Хмарка лев і хмарка кіт розмовляють край воріт. Тільки що це? Кіт не слуха, у кота пропали вуха. Кіт підвівся в повний зріст, де подівся левів хвіст? Каже кіт: «Ходімо в дім». Каже лев йому: «Ходім». Лев і кіт зайшли у дім і розтанули, мов дим.